НАТО засуджує незаконну анексію Криму та підтримує санкції проти Кремля. Північний потік-2. Данія опускає руки, а США готують черговий пакет антиросійських санкцій. Та поступитися мрією заради батьківщини надзвичайний подарунок армії зробив волонтер із Миколаєва. Актуальні та важливі події дня оглянемо у випуску новин на Інтері у студії Олексій Фадєєв. Вітаю! На фронті окупанти поновили обстріли з важких мінометів. Зі 120-го калібру гатили поблизу Новотошківського на Луганщині, з 82-го в районі Кримського. 5 разів противник атакував оборонців Водяного на Приазов'ї. І загалом за добу зафіксовано 19 ворожих обстрілів, найбільше на Луганському напрямі. У лавах наших військовиків без втрат. Сьогодні вранці російські найманці з гранатометів та кулеметів атакували захисників Новогригорівки. Це на Донеччині. Розведення сил у Петрівському почнеться 4 листопада. Про це заявив президент Зеленський у ході спільного брифінгу з генсеком НАТО. Зазначимо, що цього тижня місія ОБСЄ вже фіксувала обстріли на цій ділянці, а як відомо, умовою для початку розведення є дотримання режиму тиші протягом 7 днів. Які ще заяви лунали сьогодні і чи готовий Альянс до розширеної співпраці з Україною, дізнавалися мої колеги. Засідання комісії «Україна-НАТО» почалося з півгодинною затримкою. За зачиненими дверима під час двогодинної бесіди президент Володимир Зеленський, голова Альянсу Єнс Столтенберг обговорили подальшу співпрацю нашої країни з НАТО. В свою чергу президент запевнив, Україна готова перейти на новий рівень співпраці з Альянсом. Ми домовились про оновлений консолідований пакет проєктів і практичних заходів. Обговорили перспективи нашої співпраці в рамках програми розширених можливостей НАТО. Я довів сьогодні, що Україна вже готова вийти на цей новий рівень партнерства з Альянсом. Своєю чергою в Альянсі запропонували додатковий пакет допомоги Києву, зокрема, вдосконалення систем командування і управління, кібербезпеки і медичної реабілітації в українській армії. На це НАТО виділить 40 мільйонів євро. Також генсек Альянсу Єнс Столтенберг підкреслив, всі країни-члени НАТО одностайно засуджують анексію Криму Росією та її воєнну агресію на Донбасі і очікують від Кремля виконання мінських домовленостей. Ми тут для того, щоб продемонструвати подальшу невпинну підтримку України Альянсом. НАТО не визнавало і не визнає незаконну анексію Криму Росією. Всі члени блоку єдині у засудженні дій Російської Федерації. Мінські домовленості повинні виконуватися повною мірою усіма сторонами. І ми очікуємо, що Росія виконуватиме свої зобов'язання згідно з цими угодами. Також генсек Альянсу повідомив, що Україна готова зробити свій внесок у тренувальну місію НАТО на територію Іраку задля боротьби з тероризмом. Україна – один із наших найближчих партнерів, і ми цінуємо наш внесок у євроатлантичну безпеку. Ваші військові служать в Афганістані та Косові, ваші підрозділи є частиною сил реагування НАТО. І я також знаю, що ви готуєтеся зробити внесок в тренувальну місію НАТО в Іраку, де ми спільно боремося з міжнародним тероризмом. Продовжиться і спільне зміцнення безпеки і стабільності в Чорноморському регіоні. В найближчих планах чергові спільні навчання Україна та НАТО у Чорному морі. Олександр Васильченко, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Про підтримку України, подальшу співпрацю та про війну на Донбасі говорив Єнс Столтенберг сьогодні в українському парламенті. Перед депутатами генсек НАТО виступив із 10-хвилинною промовою, яку завершив віршем Тараса Шевченка. Деталі розкаже Ксенія Барвіненко. Нова влада, нові можливості. Такими словами розпочав свою промову у парламенті генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він вкотре зазначив, що Альянс не визнає анексії Криму і чекає, аби Росія вивела свої війська зі сходу України і виконувала мінські домовленості. Росія відповідає за реалізацію цих угод. Росія повинна перестати підтримувати бойовиків і найманців на Сході. Вона має вивести свої підрозділи і озброєння з української території. Спостерігачі ОБСЄ мають отримати повний безперешкодний доступ до всієї території України. І повинна бути відповідальність за знищення літака MH17, коли загинуло 298 людей. Говорив Столтенберг і про впровадження в Україні військових стандартів НАТО. Генсек розповів, що вчора відвідав Одесу, де поспілкувався з курсантами, які проходять тренування на кораблях Альянсу.
Ми бачили майбутнє цієї країни, цих курсантів, які є його втіленням. Їхній розум, їхнє прагнення до професіоналізму. Спілкуючись з ними, ми зрозуміли, що Україна має велике майбутнє. Україна пройшла значний шлях, але ще багато чого треба зробити. Про домашні завдання для України говорять і самі депутати. У нас є домашні завдання, які складають 5-6 законопроєктів, які повинні ми виконати. Минуле скликання прийняло закон про національну безпеку. Ми сьогодні маємо цивільного міністра оборони і так далі. Тепер у нас є служба безпеки, знову ж таки, повертаюся до реформи про розвідку і так далі, і так далі. Попри те, що про надання Україні плану дій щодо членства не йдеться, виступ Столтенберга і зустріч з ним депутати називають добрим сигналом для України. Ми почули, що останні роки Україна має надзвичайно позитивну динаміку взаємин з альянсом, і це взаємовигідна співпраця. І очевидно, що в цих словах дуже чітко прозвучала позиція підтримки України і того, що ми правильно рухаємося на шляху до НАТО. Нам дуже важливо зберігати євроінтеграційний курс і стандарти НАТО, особливо в сфері безпеки, в сфері оборони, для нас є дуже важливими, тому це такий певний політичний жест. Після виступу Столтенберга в парламенті нардепи кажуть, ще більше впевнилися в тому, що Україна зможе стати членом НАТО. А тим часом Угорщина розблокувала спільну заяву послів НАТО по Україні. Хоча лише напередодні наклала вето через те, що нібито нацменшини в нашій державі страждають через дискримінацію. Сьогодні ж заявили, що всі пропозиції щодо угорських меншин до заяви внесли. Ксенія Первіненко, Володимир Самченко, новини, телеканал Інтер. Україна була готова до рішення Данії дати згоду на Північний потік-2. Український президент Володимир Зеленський виступив із заявою після того, як напередодні стало відомо, що уряд Данії таки погодився на прокладання російського газогону через континентальний шельф країни. Рано чи пізно це мало статися, твердять експерти у Брюсселі. Ну а більше про реакцію ЄС на зникнення останньої перепони для російської труби в обхід України знає Олена Абрамович. Це було лише питанням часу. Так пояснює згоду Данії на будівництво газогону «Північний потік-2» брюссельські експерти. Мовляв, не варто називати це зрадою. Копенгаген, як міг, допомагав Києву і тягнув із дозволом понад 2 роки. Конвенція ООН з морського права говорить, якщо проект газогону достатньо далеко від берегової лінії країни, ця країна мусить дати згоду. Тобто Данія максимально загальмувала процес, порушила питання національної безпеки. Це уповільнило роботи, проте не дозволило накласти заборону. «Газпром» мав намір завершити будівництво «Північного потоку-2» в кінці цього року. Блокада з боку Данії відкинула ці плани ще на рік. Мова йшла про останню ділянку газогону, трохи більше 10% від гілки завдовжки 1230 кілометрів. Половину вартості її будівництва покривають 5 європейських енергокомпаній. Тож у Брюсселі заявили, коментувати рішення Данії не бачать сенсу. Позиція Єврокомісії залишається незмінною. Наше завдання – забезпечити, щоб в разі завершення будівництва цей газогін функціонував прозорим та недискримінаційним чином, регулювався відповідно до ключових принципів міжнародного та європейського законодавства. І зараз у ЄС запровадили чіткі директиви, які стосуються усіх газогонів, з допомогою яких імпортується газ на європейський ринок. Згідно з європейськими директивами, газогін хоч і належатиме Росії, доступ до нього повинні мати усі енергетичні компанії ЄС. Чи є у Брюсселя чи Берліна реальні інструменти змусити «Газпром» продовжувати транзит газу через український газогін, аналітики визнають, що немає. Якщо «Газпром» вирішить, що хоче скористуватись іншим наявним маршрутом, то це комерційне рішення. Звісно, тут є політичний підтекст, але воно має і економічне підґрунтя. Бо для покупців газу вигідніше купувати його напряму в Росії, щоб не закладати в ціну вартість транзиту через такі країни – Білорусь, Україна чи Польща. Жодні санкції зараз уже не допоможуть зупинити «Північний потік-2», бо ЄС не буде їх накладати, адже Німеччина та Австрія підтримують проєкт, їхні компанії беруть участь у будівництві. А США хіба зможуть санкціями збільшити вартість завершення робіт? І не більше, кажуть експерти. Найбільша небезпека від цього газогону – це те, що я називаю стратегічною корупцією. Це створює залежності. Чим більше обсяг фінансової співпраці, тим більше влади отримуватиме Росія над європейськими підприємствами та керівниками, політиками. Це називається залежність еліт. Тим
Тим часом Україні варто готуватися до сценарію відсутності прибутків за транзит російського газу, наголошують аналітики. Бо хоч ЄС і буде намагатися схилити «Газпром» до збереження транзиту, зробити буде це дедалі складніше. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Індар». Перешкоджання будівництву другого північного потоку вважає своїм найголовнішим завданням Держдепартамент США. Санкції готують, але, як вважають у Вашингтоні, вони вже не зупинять проєкт. Тема Nord Stream 2 сьогодні стала однією з найважливіших у ході сенатських слухань. Як говорили про неї та про що іще йшлося у Верхній палаті Конгресу, дізнаємося від Дмитра Новченка. До Комітету закордонних справ Сенату викликали одного з ключових дипломатів США – Джона Салівана, першого заступника керівника Держдепу. Ось тільки розмова цього разу конструктивна і спокійна. Та й пресі дозволили в залі залишитися. І все тому, що слухання ті зовсім не з приводу імпічменту, до чого Америка вже звикла. Тут розглядають кадрові питання. Трамп хоче призначити Салівана новим послом США у Росії. Ось і просить згоди сенаторів. А їх, окрім українського політичного питання та справи Байдена, цікавила і ситуація з Північним потоком. Цей проект може надати Росії величезні важелі впливу на Україну. Це молот, яким вони можуть бити по Україні. І саме тому президент робить все можливе, аби його зупинити. І найефективнішим способом для Сполучених Штатів взагалі згорнути цей проект було домовитися про це з партнером Німеччиною. Але дипломат визнав, тривалі переговори з Берліном зайшли у глухий кут. Ми просили їх зупинити співробітництво через шкоду цього проекту для України, але даний момент нам так і не вдалося їх переконати. Американський топ-дипломат каже, цей проект підвищує залежність України від Росії. І спроби США зупинити будівництво була серед іншого і бажанням допомогти Києву, щоб газ і надалі надходив у Європу через Україну. Адже, як сказав Саліван, коли другий північний потік запрацює, Україна матиме багатомільярдні збитки. Водночас дипломат визнає, американські санкції, а вони в процесі підготовки, будівництво вже не зупинять. Мене турбує, що ми вже, ймовірно, дійшли до того етапу, коли у Росії є ресурси і можливості завершити будівництво трубопроводу, незважаючи на наші дії. В даному випадку введення санкцій не зупинить трубопровід. Американські санкції можуть лише привести до підвищення пов'язаних з будівництвом витрат, до значних збитків для Росії, але вже нічого не зупинять. Що за санкції готують? Теж обговорювали, просто в ході цих самих слухань. Це в основному удар по компаніях, які продають морські судна для будівництва газопроводу, а також забезпечують їх страхування. Законопроект республіканця Теда Круза готував і затвердив той самий сенатський комітет ще в липні. Він передбачає точковий удар по західних компаніях, які прокладають труби, зокрема швейцарцях та італійцях, а ще по будь-яких фірмах, які погодяться страхувати судна, що беруть участь у проєкті будівництва. Якби його ухвалили, вартість прокладання газопроводу і фінансові ризики виросли б неймовірно. Весь цей час документ чекав затвердження, і ось зараз на слуханнях за участі Салівана оголосили. Є сподівання, що найближчим часом Сенат має цей законопроект схвалити. З Вашингтона Дмитро Новченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Індар». Тим часом Палата представників Конгресу США ухвалила резолюцію проти подальшого перебування Росії в клубі G7. Про це написав на своєму сайті один із авторів документа, член Демократичної партії Альбіо Сайрес. Конгресмени наголосили, подальше перебування РФ у складі Великої Сімки залежить від її поваги до територіальної цілісності інших держав. Зокрема, йдеться про повернення Криму та припинення бойових дій на сході України. Тепер цю ініціативу має розглянути Палата представників у повному складі. Продовжуємо випуск. Зима близько. Для київських водіїв уже від завтра. У столиці набуває чинності осінньо-зимовий швидкісний режим. Максимальну швидкість на автошляхах Києва з п'ятниці обмежать до 50 км за годину замість 80, як у теплий період. Про це нагадав столичний центр організації дорожнього руху. Обмеження запровадять на 7 маршрутах, а саме на проспекті Шухевича від Північного мосту до вулиці Бальзака, на вулиці Набережно-Грибальській від Гаванського мосту до вулиці Електриків, на Наддніпрянському шосе, на Набережному шосе від Поштової площі до Наддніпрянського шосе, на Столичному шосе до вулиці Академіка Заболотного, на вулиці Саперно-Слобідській, на проспекті Бажана від Південного мосту до Харківської площі. Ну а єдине, що залишиться незмінним, це штрафи для порушників: 255 гривень за перевищення більше ніж на 20 км за годину і 510 гривень, якщо швидкість перевищено на 50 км.
У Збройних силах України з'явився іще один літак. Не новий Ан-2, навряд чи здатен виконувати складні бойові завдання, але ще може себе проявити. І натомість його цінність зовсім в іншому. Це подарунок, який зробив військовим миколаївський волонтер. Про власний літак хлопець мріяв із дитинства і в певний момент навіть здійснив мрію, але поступився нею заради безпеки батьківщини. Деталі історії розкажуть мої колеги. Українським військовим Єгор Шишкін допомагає вже багато років. Свій особливий подарунок він зробив бригаді морської авіації, що дислокується у Миколаєві. Я намагаюсь допомагати армії з 2014 року як волонтер. Чому цій бригаді? Тому що саме ця бригада здійснює підготовку парашутно-десантного складу. В них була б необхідність. Від командира даної бригади я дізнався. Подарунок і справді незвичний. Літак Ан-2. І дуже доречний, стверджують військові. Досі в бригаді такий був лише один. Тепер повний комплект. Машина хоч і старенька, але в хорошому стані. Раніше її використовувала авіакомпанія з Рівного. За регулярного догляду українські Ани майже не мають граничного терміну служби. Його частини легко можна замінити. Для нас, для льотчиків, це... Кожна єдиниця, це, на чому можна літати, це добре. Ну, після заводу буде ще добре. Лучше, і коли він подивиться в воздух, то буде ще замечательно. Подарунок невдовзі переправлять до Вінниці, де капітально відремонтують. Це необхідно для юридичної процедури переоформлення. Вже наступного року Ан-2 залучатимуть до виконання завдань. Основне його призначення, як ми його використовуємо в Збройних силах на сьогоднішній день, це початкова парашутна підготовка військовослужбовців Збройних сил України. В бригаді розповідають, літак зможуть використовувати не лише для тренувань, але й для бойових завдань, для перевезень вантажів та медичної евакуації. Крім того, Ан-2 дуже невибагливий у догляді. Зі своєю мрією Єгор розлучається з легким серцем. Каже, мети своєї досяг, а тепер радий допомогти оборонцям батьківщини. Кожен з нас намагається якось допомогти в житті щось зробити добре. Ми ж всі для чого щось робимо. Артем Антоненко, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. Брати по крові. Флешмоб із такою назвою шириться Україною. Четвертим містом проведення акції стало Рівне. Кадрові офіцери та військовослужбовці резерву здали кров на потреби вітчизняних медичних закладів. Наскільки збільшило банк крові військове братство, дивіться далі. Включайте кулачко. Зажимайте кулак. У полковника Олександра Цися рідкісна друга група крові з негативним резусом. З задоволенням поділюся своєю кров'ю, яка вона піде на користь чи дитині, чи людині. Олександр Цис та ще три десятки його побратимів долучилися до всеукраїнського флешмобу «Брати по крові». Започаткував його Львівський обласний військовий комісаріат, передав його Хмельницькому обласному військовому комісаріату, той в свою чергу передав на Чернівецький обласний військовий комісаріат. І Чернівецький вже передав сьогодні на Рівненський. Військові кров здають для хворих дітей. Так вони рятують життя і на фронті, і в тилу. Майор Вишневський, колишній військовий медик, ціну крові знає не з чуток. В шпиталях дуже потрібна кров, потрібна. І велика кількість. Хоча я вірю в те, що, напевно, скоро, що вона буде потрібна, але не в такій кількості і не для наших військовослужбовців. У Рівному поки що запасів крові достатньо, кажуть медики. Проте їх необхідно постійно поповнювати. Найбільша потреба в дитячому онкогематологічному відділенні, де на донорську кров чекають два десятки маленьких пацієнтів. Це, напевно, одне з тих відділень, які використовують найбільше препаратів крові і похідних, які з них виготовляються. І деколи буває так, що нагальна проблема і нагальна потреба виникає буквально от зараз, навже. Восьмирічна Інна у лікарні вже другий рік. Дівчинка пройшла не один курс хіміотерапії. Кров капали, коли були низькі аналізи. Скільки тобі капали крові? Не пам'ятаю вже, дуже багато. Воно необхідно тому, щоб дітки були здоровими. Рівненські військові передали естафету своїм побратимам з Волині. Оперативне командування «Захист» сподівається, що братів по крові невдовзі побільшає. Долучаться військові з усієї України. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівне.
Запорізькі археологи святкують успіх. Вченим вдалося виявити залишки Олександрівської фортеці, пошуки якої тривали багато років. У 18 столітті фортеця була важливою складовою Дніпровської лінії укріплень, що охороняла південні регіони від нападу османів. І хоча фортецю тоді ніхто так і не штурмував, певну історичну роль вона таки відіграла. Цитадель починала з тої сторони, от до бочки, і потім здесь вона піднімалась отак от вверх. Розглядіти в цьому котловані недобудови бодай якісь натяки на фортецю пересічній людині важко, але тільки не археологам. Вони ретельно дослідили шари ґрунту і запевняють, точне місце знаходження Олександрівської фортеці нарешті визначили. Це цитадель Святого Іоанна, от вона. Це крупне земляне укріплення, це бастіони, це равеліни. І все це було однесено рвами і валами. Історики кажуть, шукали фортецю давно, адже старі карти були неточними. Нам вдалося з допомогою GPS-дослідження прив'язати карти старого міста і вияснити, де оптимально шукати цю крепость. Ходили тут з радіорадаром, дивилися вали, рви під землею, сканували, і тоді ми знайшли деякі вали і рви. Збудували фортецю у формі багатокутної зірки в 1770 році. Саме з цього укріплення з часом виріс Олександрівськ, а згодом – сучасне Запоріжжя. Фортеця була земляна і проіснувала недовго. Оскільки жителям неудобно, мабуть, було жити на високих валах і рвах, вони її, в принципі, почали нівелювати. Тобто вони почали срізати ці вали і вирівнювати цю плоскость. Там, де колись стояла Олександрівська фортеця, сьогодні житловий масив у серці Запоріжжя. Поруч – дев'ятиповерхівки та гімназія. Педагоги кажуть про те, що місце історичне, здогадувались, а теперші пишаються. Утім, жартують, і клопоту додалося. Дітвора бігали, дивилися, тепер вони там бігають туди. Я дуже боюсь, бо там котлован, який розритий, вони ж туди плигають туди. І вони ж питаються щось там відкопати тепер, бо реклама ж пішла. Археологічні роботи на місці валів і цитаделі Олександрівської фортеці продовжать уже наступного року. У планах перетворити місце знахідки на історико-туристичний об'єкт. Адже Запоріжжя святкуватиме 250 років від дня свого заснування. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. Ну а світова культурна спадщина ЮНЕСКО зазнала великої втрати. В японській префектурі Окінава згорів 500-річний замок Сюрі. Причина займання досі невідома. Вогонь знищив головну залу і одну із будівель комплексу. Раніше історична споруда вже зазнавала руйнування. Роки Другої світової її розбомбила американська авіація. Скільки ж коштуватиме відновити пам'ятку архітектури нині, наразі ще не підрахували. Солодощі або смерть, костюмовані вечірки та страхітливі гарбузи. Сьогодні вночі у світі відсвяткують Геловін. Осередок святкувань традиційно у Сполучених Штатах. Там по всій країні влаштовують фестивалі та ярмарки. У Лос-Анджелесі облаштували алею з майстерно вирізаними гарбузами. У Нью-Йорку створили інсталяцію із 7 000 таких ліхтарів. У Вашингтоні відбувся традиційний забіг на високих підборах напередодні свята. Ще той жах. Ну, а більше жахливих подробиць у сюжеті. Гарбузова феєрія – так, один із найзнаменитіших нью-йоркських хеловінських фестивалів, великий Джек О'Лантерн Блейз, вже нарекли в американських медіа. Гостей там зустрічали безліч оригінальних ліхтариків та блискучими гарбузовими скульптурами. Над інсталяціями кілька днів працювали кращі майстри країни. 7 000 плодів пішло на їх виготовлення. Майданчиком для ярмарку вже 15 років поспіль стає історичний маєток Ван Кортленд Манор. Це дуже продумані експозиції, зокрема карусель з динозаврами, статуя свободи і планетарій. А на іншому узбережжі США, у Каліфорнії, підготовку до Хеллоуіна також перетворили у справжній арт-перформанс. Професійні художники зробили зі звичайних гарбузів справдешні твори мистецтва для виставки у містечку Ла Каньяда Флінтріч під Лос-Анджелесом. Тут і монстр Франкенштейна, і крик Едварда Мунка, і діснеївські герої. Більше 1000 символів осені, деякі вагою до 45 кілограмів, висвітлювали 1,5-кілометрову стежку. Вона пролягла поміж підсвіченими деревами в місцевому ботанічному саду. У нас є все – від монстрів до мультяшних героїв. Є знаменитості та сердитий кіт. Та майже все. Є щось для кожного і нічого надто страшного.
А у Вашингтоні відбувся 33-й традиційний для передодні Хеллоуіна забіг на високих підборах. Сотні глядачів вишукувалися вздовж лінії марафону, щоб спостерігати за змаганнями екстравагантних драг-квін – чоловіків, переодягнених у жінок. Багато з них вбралися як найпримітніші учасниці світової політики – Меланія Трамп, шведська активістка Грета Тунберг і спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі. Хеллоуін західний світ відзначає щороку 31 жовтня – у переддень Дня усіх святих. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Ну і це все, всі повідомлення випуску. Не забудьте, що рівно о 20-й на вас ще чекатиме випуск «Подробиця». Я чекатиму на вас уже завтра о 17:40 в цій студії. На все добре.